Усім мої вітання. З вами Дмитро Лашук. Ми продовжуємо короткий курс з короткими відео на відновлення. Сьогодні буде ранкова розігріваюча йога, котра сподобається майже усім. Ну, можливо, хтось не любить просто. Це динамічна буде практика. Отже, ми починаємо. І ми почнемо з звичайних розкриттів тазу. Дивіться, ми сідаємо, спинка рівна. Вдих. Видих, відведення ноги в бік, але ми її не кладемо. Ми виходимо з свастику, ту кут 90 градусів. Вдих. Видих, повернулися до турецької позиції. Вдих. Інша нога 90 градусів, але коліно не торкається. Вдих. Видих, повернулися. Давайте зробимо так, для того, щоб трохи посилити практику, ми коліна приклеїмо до тулуба. Можемо працювати з цього положення. І поїхали. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, коліна до грудини. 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 І вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, коліна до грудини. Добре. Зараз ми будемо майже таке саме робити, але трохи додаємо скруточку для того, щоб прогріти поприк. Скрутки, як правильно робити, я вам показую, тому що деякі кажуть, що їх не можна робити. Їх можна робити, якщо правильно їх робити завдяки грудному відділу, а не попереку. У поперека дуже великий, маленький кут скрутки, і тому, коли його перерозтягують, а вже ж це приводить до проблем з попереком. Отже, ми сідаємо в позу метелика. І знову, для новачків, ми беремо за гомілкостопи, або ми тиснемо позаду себе допереду, або беремо за гомілкостопи, тягнемо руками себе допереду, грудну клітину, і ліктями тиснемо ось цю ділянку. Можна взяти за самі стопи і розкривати їх, начебто бутерброд. Ось так, нахил зробили, вдих, видих ми зробили метелика, вдих, видих в голуба. Найголовніше, щоб наше сонячне сплетіння було у напрямку нашого коліна. Ногу задню або можна вийти в положення знову з свастики, але тоді, наприклад, я роблю на лівий бік, я ставлю праву руку за ліве коліно і дивлюсь через ліве плече дозаду. Давайте так і будемо робити для того, щоб зайвого не зробити. Вдих, видих, метелик, вдих, видих, свастика, ставимо руки за праве коліно, дивимося через праве плече дозаду, вдих, видих, метелик, вдих, видих, свастика, руки за ліве коліно, тиснемо руками, дивимося через ліве плече дозаду, вдих, видих, свастика. О, тобто метелик, пардон. Вдих. Видих, свастика. Руки ставимо за коліно, дивимося через праве плече. Вдих. Видих, метелик. Вдих. Видих, свастика. Руки за ліве коліно. Скруточка. Вдих. Видих, метелик, вдих,
Видих на правий бік. Свастика, руки за праве коліно. Видих, скруточка. Вдих. Видих. Метелик. Вдих. Видих, свастика, вдих. Видих, скруточка. Вдих. Видих, метелик. І вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, скруточка. І вдих. Видих, метелик. Далі. Так, як ми проробили вже, скажімо так, трохи поперек, таз поперек, зараз ми будемо проробляти поперек грудний відділ. І після цього все. Тобто ось така коротенька практика. Я її обожнюю робити для того, щоб себе тонізувати. Ми виходимо у горизонтальне положення. І дивіться, ми вдих, відтискаємось донизу, видих, вдих, видих, штовхаємось, ставимо лікті на підлогу, дупу до неба, бачите, я прогриб роблю, вдих, видих, морди догори, коліно поставили спочатку, потягнули грудну клітину допереду, після чого ви потім будете вчитися коліно підіймати. Якщо ви вже можете правильно робити собаку морди догори, то ми напружуємо коліно, вдих, видих, горизонтальне положення. Краще, якщо у вас є проблеми з попереком, зменшити собака мордою догори ось до цього положення. Для того, щоб ви, якщо не вмієте, не надірвали поперек. Добре? Тому що там все йде завдяки грудному відділу. Тоді поїхали. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Нижнє положення. Якщо складно це робити, ми коліна ставимо, лікті на підлогу. Вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих горизонт. Вдих. Видих коліно поставили донизу лікті на підлогу. Видих. Вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих горизонт. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих донизу. Лікті поставили. Вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих донизу. Лікті поставили. Вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих донизу. Лікті поставили. Вдих. Видих мордою догори. І вдих. Видих. Горизонт. Цього достатньо для того, щоб починати день і йти далі робити свої справи. Знову підписуйтесь на канал. Залишайте, будь ласка, коментарі для того, щоб я розумів, як проходить у вас практика. І напишіть в коментарях, як ця пройшла, і ще, що хотіли б ви ще побачити, які вправи, на які ділянки. І, вже ж, вподобаєчка. І будьте здорові. До зустрічі.